Армійський скандал у США. Пентагон проводить масові перевірки, отримавши дані, що в спецназі військово-морських сил вживали наркотики. Наскільки масштабна проблема і чому цю новину обговорюють найбільші світові ЗМІ? Дмитро Анопченко про все докладно. Телекомпанія CNN дізналася зі своїх джерел. Керівництво Пентагону наказало провести масштабні перевірки у військово-морських силах країни. Частину офіцерів через те навіть відкликали з зони бойових дій, зокрема з Іраку, де ті базувалися. І підстави для цього ґрунтовні – дані про те, що еліту американської Міноборони, спецназ військово-морських сил, викрили у вживанні наркотиків і сексуальних домаганнях. Проблема ще й в тому, що в цій брудній історії замішані відомі морські котики – підрозділ SEALS, у який відбирають найкращих і в якому служити велика честь. Їхня місія – розвідка, диверсійні операції та порятунок заручників, а в Іраку в котиків ще й специфічні завдання – прикриття основних сил, мінування та розмінування і забезпечення комунікації в районах, де точаться бойові дії. Традиційно вважається в SEALS бойове братство там найсуворіша дисципліна – це зразковий підрозділ. І ось раптом гучний скандал. Як з'ясувала CNN, у Вашингтоні отримали звіти про факти п'ятства, вживання кокаїну і навіть лунають формулювання про домагання, від яких в наші часи руху міту вже не відмахнутися. Треба розслідувати і серйозно. Тож голова командування спеціальних операцій США генерал Кларк і доручив розібратися детально, а як таке могло статися в елітному підрозділі, як таке взагалі можливо. За даними CNN, серію перевірок наказано провести до листопада. Причому комісію сформують незалежну, що буває нечасто і використовується лише в найкритичніших випадках. До неї увійдуть військові у відставці і навіть цивільні. Перевірятимуть тепер не лише самих офіцерів, які проштрафилися, але й їхніх командирів. Вивчать, як відбирають військових до елітного спецпідрозділу, як спецназ готують у тренувальних таборах, де саме припустилися промахів, взявши на службу тих, хто тепер зганьбив знаменитий підрозділ. Ну і офіційних коментарів на цей момент немає і вже, мабуть, не буде. Військові роблять все можливе, аби уникнути розголосу, і навіть домовилися, що свою доповідь незалежна комісія передасть лише Конгресу. І вже конгресмени вирішать, яку частину з неї можна зробити публічною. З Вашингтона Дмитро Анопченко, Сергій Коваль, Американське бюро телеканалу «Інтер».